Пан Микола кожного дня їздить по роботі дорогою, що проходить через село Антонівка до Березного. Бідкається, що на нещодавно відремонтованому відрізку дороги вже пошкоджений асфальт. Сам особисто їхав своєю, і отам були такі три ямки, і зловив, і нова резина нема. Два колеса пробив, ну і що? 4 000 викинув на два колеса. Обурений станом дороги і міський голова Березного. Головними винуватцями Руслан Пилипчук називає вантажівки. Вони можуть їхати ще по маршруту, наприклад, Балашівка, Городище, Поляни і виїжджати прямо на Городище, але їм не вигідно, тому що вони проїжджають лишніх 30 кілометрів. І вони, відповідно, їдуть сюди, руйнують нам ці дороги. Дорога знаходиться на балансі служби автодоріг області. На цій ділянці ямковий ремонт зробили у квітні. За 3 місяці на ній утворилися горби, а подекуди розкришився асфальт. Леонід Лейченко, будинок якого знаходиться біля пошкодженої дороги, каже, на цій 10-метровій ділянці постійно утворюються ями. На цьому місці завжди такі вийоми. Треба краще зробити, убрати, зробити основу, заложити, більше вложити грошей, і тоді вона буде. А те, що може на фурі будуть списувати, то це фури і там теж ходять. Але що іменно цей участок, тут поганий, нема основи. І тут постійно, це ж рік у рік, і весною тут страшно їхати, а літом тим більше зараз. Ти віш, от машини не знають, хто їде перший раз, може піти на обгон. А тут бачите, отаке ковирика, то може бути сильніша аварія. За коментарем ми звернулися у службу автодоріг області. Її речник Дмитро Леонтьюк повідомив, що після нашого звернення дорожники виїхали до проблемної ділянки і почали усувати пошкодження. Зараз відбуваються роботи аварійного характеру. Паралельно наші фахівці вже відібрали необхідні зразки, проби, керни і так далі, для того, щоб зрозуміти, який характер робіт там потрібен. І на цьому тижні в нас буде вже акт обстеження з лабораторними дослідженнями. Відповідно, ми зможемо сформувати технічне завдання на проведення поточного середнього ремонту. І тендер на проведення цього ремонту буде оголошено, ми очікуємо, на наступному тижні. Катерина Сірок, Роман Шиконець. Новини на Суспільному.